Перший же день, 21 листопада, здається. Ну, там, як от перший день, нульовий день, коли, власне, Мустафа Найєм закликав всіх прийти, то в мене той момент, ми там проводили квартирник в Могилянці, і він був не дуже прикольним. І в мене тоді там в бабусі були проблеми зі здоров'ям, і все було дуже погано. Я був сам в Києві, і я ввечері вже пізно прийшов, там купив собі якихось там сосисок м'явіни, тому що хотілося якогось типу guilty pleasure їжі. Сів все варити, почитав новини там вперше за вечір. І в принципі, так в мене та їжа так на столі лишилася ще дня два, тому що я одразу там написав наш чатик з тими людьми, якими ти на той час спілкувався в академії, що давайте поїдемо. І я просто там, здається, 22:30, ну десь пізно, там вже метро мало скоро закриватися. Поїхав, і власне з нульового дня воно так все і почалося. І далі, в принципі, якби ну я був регулярним учасником, називаємо це так. Це був всім чіткий сигнал, що все, типу, це третій шлях закінчився, і нас навертають чітко в Росію. І що, ну, в принципі, або зараз, або вже ніколи. І ну, серед моїх коло спілкування на той момент всі якби і підтримали, і вийшли. І в мене там в найближчому колі спілкування не було людей, які чи якось засуджували, чи негативно ставились, тому в цьому плані було, звичайно, що простіше. Але да, типу, в першу чергу це був вихід не за Європейський Союз, а проти Росії. Тихарівся від мами. Мама, як повернулася, то вона така, типу, ну що ж, окей. Ну, мама в мене справді, вона теж дуже бойова в мене, вона і власне вона така, типу, спочатку дивилася стріми, випивала там якийсь алкоголь, чи через те, що були нерви. Я сказав, типу, ну я в якийсь момент задовбалась сказати, що я задовбалась дивитися стріми і пить, тому теж буду на Майдані. І власне вона теж там була спочатку в медичній службі. Просто там на не фармацевт, а потім, власне, вже була в хірургічних командах, які шили людей і намагалися їх врятувати. То все було окей. Від там бабусів, дідусів ми з мамою обидва никалися. Я чітко пам'ятаю, там якраз в лютому, як ну, коли вже починалися розстріли, що я там присідав і десь на фоні вибухів якихось там світлошумових чи чогось іншого бабуся розповідав, що я вдома і все добре. От, але вони підтримували, просто дуже сильно переживали, щоб з нами нічого не трапилося. І коли ми це там вже порозказували, що з нами було, то вони, звісно, були ну, в сильному захваті. І вони, ну там, коли дідусь був ще живий, і бабуся була жива, вони там всі показували наші там медальки, якісь інші речі, типу, що ми там були майданівські, тобто вони нас підтримували дуже сильно. Я просто в ту ж ніч написав там, типу, я беру там відповідальність повну за цей пост, але всі, типу, виходьте, хто бачить цей пост, виходьте на Майдан. От, і власне, я чітко пам'ятаю, що наступний день я сидів в кабінеті. На той час, здається, пан Моринець був виконуючий обов'язки, тому що Квіт був в Канаді, Сергій Квіт, і вислухував, що йому подзвонив цей Суліма. От, і вислухував, що типу, що позвонив Суліма, каже, що це Могилянка страйкує, що це ви, типу, ви збираєтесь там в себе на плацу. І, власне, я чітко пам'ятаю, як я всю ніч не спав, прийшов на пари, типу, на якусь там англійську, і мені там кажуть, типу, вас викликають до, типу, Моринця. Я такий, окей. От, ну, в підсумку це все завершилось тим, що просто, типу, цю колону перенесли там з плацу на контрактову. Почалась якась там спроба взаємодії з іншими університетами, яка потім вилилась в студентську координаційну раду. Тобто ідея була об'єднати всі страйкоми студентські. І, власне, типу, це був якийсь такий спроба надати якоїсь офіційності, надати якихось спікерів, надати якогось голосу студентам. І, в принципі, ну, до тих пір, поки не пролилась кров, перший раз, коли розігнали студентський майдан, воно там все працювало чітко. Потім, коли почалися, ну, це вже стало питання не про асоціацію, а там вже питання протистояння з владою, то
на мою думку, там студентська координаційна рада трішки втратила вагу, і вона виконувала, звичайно, якісь там представницькі функції. Вона виконувала, на мою думку, дуже важливу комунікаційну функцію, тому що це були постійні спікери, це були молодь, яка знає англійську, і французьку, і німецьку, і тобто це постійно був якийсь спосіб там роботи з журналістами. Але в якийсь момент я просто, ну, я не виходив з СКР, в якийсь момент я там перемкнувся з, власне, цієї участі в цій організації в просто польову роботу через те, що мені здалося, що вона приносить користь. Я в СКР опікувався найбільше там студентським майданчиком, тобто у нас там був пункт обігріву плюс їжа чи кофійок, а потім просто прийшов в лінійну функцію, там і поранених тягав, і мішки з піском, і мішки зі снігом. І, ну, власне, тоді я перший раз побачив, типу, поранених людей, побачив трупи людей. Там до Майдану мої плани були закінчити Могилянку, бо знайти якісь типу інтершипи в Європу, звалити в Європу. І взагалі я був російськомовний в своїй родині. Я там ніколи не задумувався щодо своєї дитичності. Ну, там був українцем, я був українцем, окей. От. І мені здається, що... Але при цьому всьому були першим поколінням, яке, власне, вже було без Радянського Союзу, без радянського паспорта. І, власне, мені здається, що ми вже були настільки, типу, не, ну, і в іншій системі. Ми були занадто з'єднані з Заходом, там, знання англійської, розуміння там глобальних контекстів. На той момент мені здається, що, можливо, досвід того, що відбувалося в Росії з їхніми цими біваленточними протестами, що воно там все провалилося, і було свіже бачення, як розбирається з так званою опозицією в Росії. От, що мені здається, що воно, в принципі, там, якби, порухало, ну, люди склали 2 плюс 2, що якщо ти будеш, хочеш бути веселим, вільним і, мовити, незалежним, то тобі треба готуватися, повичати люлей, і що тебе будуть ФСБшники катати на машині. От, тобто, мені здається, що це один фактор, то це тупо страх, що, типу, от таке майбутнє гониться. Ну, я чесно, типу, що я там не став за одну ніч суперсвідомою людиною, там супер усвідомленою. Але питання просто в тому, що перша була реакція, що це не що мирашка. Тепер мирашка, що воно от настільки було тригерне, що воно сколихнуло саме мовить, тому що мені здається, що мовить найкраще розуміла, що це означає, ну, відмінність, тому що мені здається, що вони були найбільш в контексті того, що відбувається там з Росією, і що, в принципі, ну, власне, потім наратив сильно змінився. Ну, власне, після побиття студентів це вже перетворилось питання з Європа чи Росія, а в те, що дітей побили, треба, типу, вершити справедливість. І прийнято чомусь розділяти, що це ото Майдан, а це не Майдан, але на мою думку, що це один процес, і що без одного не було б іншого, і що, власне, ну, Майдан став успішний завдяки тим, що люди без думки про якусь користь чи вигоду просто пішли захищати те, що їм важливо, і йшли на якусь там вірну загибель в фанерними щитами та цими велосипедними касками, знаючи, що вони не захищають від кулі, але все одно йшли, тому що для них, ну, було це питання дуже принциповим. І тому, власне, я думаю, що скільки людей не спитаєш, всі там винесуть якісь різні для себе, ну, причини, але запит на справедливість та гідність, мені здається, що він був об'єднуючим, тому що просто, на мою думку, що з тим часом, коли, ну, з тим моментом, коли розігнали студентів, справедливість стала з такого більш широкого геополітичного сенсу в суперпрактичну. І це, от, мені здається, єдина зміна, яка відбулася там в ту ніч, коли розігнали студентів. Студенти займалися всім. Ну, тупо всім. Від, власне, махання з поліцією до там якогось налагодження міжнародних зв'язків і пошуком дров для буржую. Ну, якщо можна так сказати, що я був бек-офіс і є фронт-офіс, що, типу, бек-офіс — це була вся
типу, якась там комунікаційна робота, типу, придумати меседжбокси, зрозуміти механіку акції, поговорити з якимись політиками, опозицією, поговорити з журналістами, знайти журналістів, сходити там на якісь ефіри на громадського, розкидати протестну інформацію по університетах. Буквально, типу, ну, я, типу, всім. І до, власне, типу, безпосередньо участі, ну, там, в самих протестах, в акціях, пікетах, маршах, до участі на Майдані. Ну, а це все, типу, це все полягаючи від охорони до, там, продовольчої служби, до медичної служби, до координації людей. Ну, я там особисто, чим я займався, я там на початку, власне, можна сказати так, займався інформаційною підтримкою, коли закликав людей вийти через пабліки. Потім, власне, намагався це все координувати, координував, власне, фізичні марші і протести. Потім це студентське містечко координував, там допомагав. Під координуванням я маю на увазі усе, крім, ну, власне, там організації, до того, що я сам рубав дрова, там варив чайок. І як зараз пам'ятаю, що я купив собі хороші чоботи, і в мене, я потім їх проносив років 6, але в мене задники були спалені від того, що я ними причепився до цього вогнища, яке було, а носики були збиті, тому що я ними бився трішечки з представниками міліції. Скажімо так, в листопаді, грудні, січні ситуація була, ну, вже погана, але більш розмірена, що ти там вибирав одну функцію. То лютий, це була така, типа, треба будь-яка допомога, приходиш, робиш, і робиш те, що треба прямо в той момент. Майдан, на мою думку, взагалі можливо громадянське суспільство, він його легітимізував, тому що був пруф того, що не держава може чинити справедливість, що, власне, на мою думку, Майдан взагалі уможливив таке поняття, як громадянське суспільство, його легітимізував.